це один з багатьох кримінальних ринків Херсонської області. Тут на звичайних прилавках продають рибу, яка занесена до червоної книги. Наш ринок... Ну как ваш? А документы хорошо? Покажи мне документы. На ринок? На торговлю. На торговлю нет. Ну как нет? Вот так и пиши объяснение, что тут... Ну я торговал. Ты не пишешь, где ты рыбу ты взял, если ты говоришь, не твоя. Хорошо, снимайся. Після нас хоч потоп. Нову модель поведінки тут сотують із молоком матері. Адже в Приморському Генічиську мало не єдиний засіб заробити, пов'язаний із незаконним виловом риби. Откуда я знаю, что запрещено? Запрещенного у нас ничего нету и не может быть. Можете все посмотреть, холодильники. Учені констатують, катастрофа не за горами. Якщо раніше в УРСР виловлювали 1 100 000 тонн риби, то в минулому році вилов становив усього 200 000 тонн. Рісновиди риби, які раніше вважались звичайними, сьогодні все частіше потрапляють до червоної книги. Рейд міліції та рибоохорони починається на одному з чорних ринків. Більшість продавців швидко тікає разом з найціннішим товаром. Ті, хто лишились на господарстві, все заперечують. Я зайнята. Окрім червонокнижних риб, прилавки ряснюють підробною ікрою і виробляють зі звичайних морських водоростей. Ну не може, просто нереально, щоб вона була. Чорна ікра зустрічається, натуральна чорна ікра зустрічається тільки в дуже дорогих ресторанах. Все, її більше нету, тому що і в Росії вона запрещена. Вже наступного дня тут торгуватимуть знову, констатують правоохоронці. Адже закон, на їхню думку, досить лояльний для чорних торговців. Адміністративне правонарушення, то на реалізацію ніяких документів не мається, відповідно, якщо людей нема, то це нікого привлекати, як говориться. За 15 хвилин вирушаємо до наступного ринку, але тут усі вже попереджені. Та на що ви можете? Та хватить, ви тільки про це можете говорити. Одні бички. За попрятали? Звісно. На третьому ринку тільки збираються. Інспекторів та журналістів зустрічають ворожо. Слушай, не приставай, щоб я тебе не грубила. Все. Місцеві кажуть, рибний промисел – єдина можливість вижити. Тому рятувати треба не рибу, а людей. Ніякої роботи нету, колхозу нету, нічого нету. Чим займатися, чим дітей вчити. Прийде час, ти станеш рядом. Давайте руки наламуйте нам. Оставили, і так людей оставляють без средств существования. Отойдите от машины. Сейчас толкану вас. Снимайте, как это все делается. Снимайте, вот как отнимают. Как отнимают людей. Продавці обурені забороною. Вони приймаються лише власним виживанням, а доля Азовського моря їх не надто турбує. А який вред, якщо люди, самі покупателі, хочуть, щоб ми це продавали? Якщо б це було плохо, тут би ніхто не скуплявся. Логічно? Логічно. І ринок би не существував. Продажі риби приблизно красно. А її нет. Її просто нет. А її нет. Ну, вивелася. Дитяча безпосередність вражає екологів, адже продавцям уже невдовзі доведеться торгувати самими бичками. Білузі необхідно 23 роки жити у водоймі, аби нарешті дати потомство. Осетру – 13 років. Але браконьєри чекати не збираються. Їм потрібно зараз і багато. Під час рейду на незаконний чорний ринок вдається затримати цього чоловіка. Інспектори переконані – перед нами браконьєр. Але чоловік запевняє, червонокнижного осетра він щойно купив. Я не хазяин, я просто взял на рынке, себе шашлык делаю. Ну, сейчас будем разбираться, составим обмінматеріал, дальше будет решение суд принимать. Але під час з'ясування обставин чоловік умудряється ще двічі поміняти свої пояснення того, де він дістав шашлик на вагу золота. Наступного дня агенти впливу разом з працівниками Азов-рибохорони вирушають у море. Саме тут Азову щодня завдають збитків, компенсувати які скоро буде неможливо. Браконьєри на приватних човнах без жодних дозвільних документів безконтрольно виловлюють рибу, яка ще не встигла дати потомство. Ще 20 років тому в Азовському морі було 38 промислових різновидів риби. Сьогодні їх лише 3. Судака, осетра та навіть кефалі майже не лишилося. Недосконале законодавство продовжує цілеспрямовано знищувати морську екологію. Івану Дем'яновичу сьогодні не пощастило. Звичне морське полювання обійдеться йому у 4 000 гривень штрафу. Ця риба, кефаль, сінгіль.
Здесь она в количестве 85 штук. Вот она выловленная на вот эти сетки. Это сетки лесковые, промысловые. То есть у этих людей не было документов, разрешения на лов. То есть, по сути дела, это браконьерство. Сам рыбалка не заперечує. Гарної риби у морі майже не лишилось. Сетрових, по-моєму, всі остались так, такі от. 9, 10. Раніше рибу вирощували на базі дослідних інститутів. Уже багато років до цього нікому немає діла. 43, 44. Тим часом браконьєри і надалі нищать морське довкілля. Штрафи передбачені державою для професіональних браконьєрів сміховиння, адже виручні кошти з гаком покривають витрати на адмінпорушення. У Верховній Раді пропонують на 3 роки заборонити промисловий вилов риби. 69-70. Керівництво головрибводу вважає подібну ініціативу поспішною і натомість пропонує значно посилити штрафи за незаконний вилов. Таким чином, новий закон нарешті внесе необхідні корективи і дозволить контролювальним органам працювати ефективніше.